Тапчами, там. Ну то и китайцы. Ну то и китайцы допускают. Чуть-чуть зарежу и синяками. А власне, це, власне, цей шум, це ці події навколо, плюс, може, якийсь електронний варіант запуску ракети, тобто лазер, добрий, знайти якийсь лазер цікавий, і там, відповідно, його... Хто зробить? Ну, це власне, така... Культура. Тобто, можна зробити карту землі з мікрорайонами Тернополя, а вона буде бедриками. Ну, взагалі, я, чесно кажучи, дуже дивуюся, що на Гуглі дуже мало фотографій з Тернополя. От чогось з Рим багато фотографій з Тернополя? Ні, карта землі, там, Європа... Так, це ж дуже просто, зробити фотографію, дуже послати, все, це ж за ніколи. Північна Америка, це... Може, ми 12 квітня купу фотографій просто пішли на Гуглі, щоб не заводилися. Як сайт. І не витримали, все одно без фотографій, ну, без. З космосу. А ти маєш увазі, як виглядає з космосу Тернопіль, що? Ні. Планета. Всі знають, як виглядає планета Земля. Дві Америки, Африка. Ну, приблизно, так. Ну, замість Африки пишемо там дружба. Замість Європи пишемо центр. Замість Канади пишемо. Канада район є, є Аляска. Всі район є. У нас посередині натираємо просто. Залишаємо тільки Канаду, залишаємо тільки Аляску, залишаємо Східний. Всі там вже як вийде. Австралія, Новий Світ, Запад. Замість Тихого океану Тернопільський стадіон. Я не проти. Шукаємо хлопців, які малюють цю карту і на всіх сайтах її розставляємо. Кажу, а Луна буде Петриками. А вихід з Петрики – це вихід на місяць, що? Так сайтом зиму? Типово. А у вас влаштує відеоматеріал? Бо може готуємо, але скажімо графічно. Мене влаштує все, але я так розумію принципово, щоб людина така там. Ідемо з головою штурму. Тобто, власне, що ми говоримо? Ми не говоримо все інші про мене, мене все влаштовує. Мені головне, щоб. А ми говоримо про це, хто що хто би що підказав, хотів, я це зроблю, або я це не зроблю, або на всі там, якщо будуть затягувати в політику або в якісь моменти, тобто не підходять. Під цю, як я розумію, доповідь, так? Можна зробити слово «Тернопіль-не хаос».